ветеран солдату. Я Рец Валентина Никитична, председатель первичной организации ветеранов труда, председатель квартального комитета. Я дитя війни. Знаю, що це така війна. Були мої родителі, які пройшли війну. Я теж із 41-го року народження, теж прийшла, так сказати, мама окопи копала і водила мене з братом за собою копати окопи. Дуже важко, дуже важко. Я хочу пожелати нашим мальчикам, нашій 17-й танковій бригаді, крепкого здоров'я, мужества, держаться, спасати нас, спасати Україну, спасати наших дітей, внуків і правнуків. Крепкого вам здоров'я, наші мальчики. Мальчики, дорогі мої, я от себе, от всієї своєї сім'ї поздравляю вас з Новим годом. Желаю вам крепкого здоров'я, удачі, щоб ви були здорові, щоб всі ви повернулися живими домой. Повертайтеся живими.